В нашій студії з'явився Олег Рибачук. Вітаю вас. Доброго здоров'я. Він був віце-прем'єром з європейської інтеграції в уряді за часів Ющенка, так? Так, у уряді Тимошенко. Уряді Тимошенко. То от перед вашим приходом якраз була, я зачитувала новину про те, що президент Польщі Дональд Туск заявив про те, що Європа і Сполучені Штати зараз формують такий спільний євроатлантичний фронт для тиску на Росію. І санкції були лише першим кроком. Як ви думаєте, що це буде? Я декілька днів тому буквально виступав в Європарламенті. Звичайно, тема була Криму, це було за декілька днів до референдуму, хоча нам всім було зрозуміло, чим цей так званий референдум закінчиться. Але я, коли звертався до євродепутатів, говорив про одну річ, що Європа цілком заслужено пишається тим, що їй вдалося збудувати таку систему колективної безпеки, міжнародних відносин, міжнародних правових відносин, коли от збройні конфлікти масштабні, я вже не кажу там, не дай Бог, про якесь розв'язування там світової війни, здавалося б абсолютно неможливими. І це на кожному кроці, це було основним досягненням, так звана м'яка сила Європейського Союзу була саме в тому, що він зумів гармонізувати такі складні міжетнічні, національні, історичні стосунки, де, напевно, у багатьох народів чи політиків були якісь претензії до минулого, але ця система дозволяла уникнути відвертої конфронтації. І зараз цій системі пан Путін кинув відвертий виклик. І це питання, чому Сполучені Штати, теж зрозуміло. Навіть не будемо говорити, що це НАТО, і НАТО там, у НАТО Сполучені Штати великий акціонер. А ми говоримо про те, що підпис Сполучених Штатів стоїть під гарантією нашої з вами української незалежності, суверенності і недоторканності кордонів. Тому, коли так цинічно ігнорується і порушується міжнародні зобов'язання, світ має відповідати адекватно. І те, з одного боку, в мене вистачило терпіння ненадовго слухати цього нео-Бонапарта, нашого молодшого партнера стратегічного, відчуття, от культик маленької особистості народжується. Вже там майже історичні жіночки, ще ось-ось і сльози полються. Ну, пряма аналогія з Кореєю Північною. Вперше ми це побачили, коли були всі ці Росія у червоненьких якихось формочках, щось там марширують, щось там кричать. Ну, такі маленькі маріонеточки, маленький карлик всім цим керує. Народ, безумовно, радий, помирає від щастя. Ось-ось і все, просто помруть від щастя. Це показала систему координат, яку вибудував Путін. Проти цієї системи координат, яка кинула виклик всьому світу, зараз світ має давати адекватну відповідь. І світ це робить. І багато разів, я пам'ятаю, скільки ми говорили про неминучість санкцій. Це сприймалося якось так абстрактно, що ніколи Європа до цього дуже не піде на це. Да. Так. Але знову Європа досить так, ну теж повільно розкачується, тому що вона має певну інерцію. Але зараз, оскільки кинуто виклик її основам, то навіть такі партнери вже традиційні російські, як там Німеччина, Франція, вони розуміють, що просто розмовами, якимись там попередженнями глибокими і надзвичайно глибокими стурбованостями вже не відбитися. Європа мусить, світ мусить відновити порядок, тому що інакше те, на що пішло багато років, напевне, багато коштів, багато зусиль, навіть життів і політиків, і громадян, воно все зараз знаходиться під знаком питання. Тобто світ став водночасно, світ став абсолютно нестабільним. Зникли всі будь-які гарантії, з'явився ядерний жупел, з'явився непередбачуваний партнер, який відверто цим ядерним жупелом лякає весь світ і каже, що йому за це нічого не буде. Це виклик, на який відповідь доведеться давати, і відповідь суттєво. Тому що це вже що питання можна зробити? Що може зробити Євроатлантичний фронт? Тому що, ну от як було з Януковичем, з'ясувалося, що Янукович розуміє тільки мову сили, да? Тільки коли почали стріляти, ну почалися оці от всі там почали палити шини, почався наступ, тільки тоді він зрозумів, що в Україні взагалі протести. Як працювати з Путіним, який знаходиться в іншій системі координат? Як тиснути на нього? В нього є там чуттєві крапочки, і досить багато. Перше, Росія це велика країна, сировинний придаток до цивілізованого світу. Якщо проаналізувати, з чого складається державний бюджет Росії, то це нафта і газ. Ну так. Тепер, якщо ми говоримо про геополітику, ми пам'ятаємо, як упав Радянський Союз. От сьогодні у Путіна така журба була, він знову з таким жалем, просто було видно, як йому це боляче, згадувати, яку страну потеряли. У Путіна зараз є реальний шанс потеряти трошки меншу страну,
Саме тому, що економічно Росія не може давати виклик всьому світу. Вона завжди себе якось накручує, і маса росіян приблизно говорить так, я в багатьох круглих столах був, в ефірах, коли там, а що ви нам зробите? Ми така велика країна, посмотрите на карту. Нам невозможно нічого зробити. Так оця велика країна, вона живе за рахунок того, що її продукцію купує. Штати значно менші, але Європа, якщо Європа скоротить суттєво закупки газу і нафти, переорієнтує, а це реально, і Європа про це вже зараз говорить, то дуже швидко Путін буде мати справу з голодною, розлюченою країною, де вже його харизма, яка побудована на тому, що завжди знаходиться якийсь зовнішній ворог, що там будемо в 2018 році черговий чемпіонат світу, за рахунок чого Путін буде підтримувати суспільство у дуже корумпованій системі, в ізоляції з санкціями. Наші аналітики з центру UA нещодавно проаналізували вплив санкцій на Іран. І можна провести пряму паралель. Дуже багата нафтою і газом країна, коли попала під міжнародні санкції, її економіка впала в рази. Угу. У Путіна ця ж перспектива, тому що він перейшов певну межу, він кинув виклик всьому світу. Угу. Це вже не питання України, Європи, Сполучених Штатів, це питання всього світу. І тому тепер йому має бути якась стратегія зберегти обличчя, але у світу має бути ця стратегія теж. Путін десь глибоко в душі розраховує, що світ блефує. Як Янукович розраховував, він же ж не вірив, йому ж всі говорили, що будуть санкції. Йому здавалося, що, як каже наша Раша, якось проканає. Угу. А цього разу воно не проканає. Тобто з Путіним, ви думаєте, що цього разу не проканає? Саме тому, що задіти якісь базові життєві інтереси. Я повторююсь, питання безпеки – це питання всього. Якщо світ не відчуває себе безпечним, про інші речі говорити немає сенсу. Якщо відбувається така дикість, яку продемонстрував Путін, причому, знаєте, що цікаво, я часто згадую, що російська дипломатія завжди говорила європейцям, що ми з тобою однієї крові, як у тому Мауглі. У нас однакові цінності, у нас спільні погляди на майбутнє. Зараз світу продемонстровано, що є Путін, якого підтримує там Асад, якого підтримує рух там Лепена у Франції, хто там іще? Абхазія, Осетія, може Венесуела, може вже й ні. Ось це система цінностей сучасної Росії проти усього цивілізованого світу. Ось відбулося, в принципі, чітке розмежування. І коли слухаєш виступ Путіна, розумієш, що для будь-якої аудиторії західної це дикий виступ. Це виступ якогось динозаврика, який там вискочив з пещери, був там заморожений. Тут раз сонечко пригріло, і він собі починає видавати звуки, які він видавав там століття назад. Так. А якщо повернутися від великих геополітичних речей до наших більш українських, від сьогодні Крим російський? По факту так. Я б сказав би, що це такий часовий механізм, який де пішов відлік уже розпаду, в принципі, вертикалі влади Путіна. Тому що там далі у нас же апетити, у нас тепер Придністров'я туди приєднається. Давайте ще понабираємо оцих квазі-республічок, тому що Путін же, він же собиратель земель. А те, що це економічно йому непідйомно, те, що для того, щоб Крим відчув якусь різницю, от Крим сьогодні отримав свою мрію. Адже багатьох кримчан мріяли про те, щоб повернутися в своє минуле, у Радянський Союз, де вони були молоді, здорові, цікаві, там, щасливі. Ось черги – це ознака Радянського Союзу. Це перші ознаки. От ви хотіли, ви вже маєте своє минуле з цими чергами. Але щоб Крим реально був процвітаючим, потрібно говорити про десятки мільярдів живих інвестицій, яких у Путіна немає. І досвід показує, що він таким сатраповим державам, наприклад, у Абхазії чи... Абхазія теж була туристичним раєм. Подивіться, на що вона перетворилася. Тепер у кримчан величезний виклик. До них прийде усвідомлення того, що вони попали у квазі-державу і повністю залежать від однієї людини, яка насправді не збирається і не спроможна виконати своїх обіцянок. Тому ніякого там щастя в Криму економічно не буде. Це цікава формула взагалі. Люди плачуть від щастя, що вони, їхня мрія збулася, вони можуть померти в Росії. Так, померти вони можуть, але бажано б якось там пожити в тій системі координат. Ну так, ну це є люди, є різні емоційні думки. Емоційні люди, старше покоління. Звернули увагу, що, наприклад, у інтерв'ю, коли показують, на виборах практично не було видно молоді. Да. Молодь практично не давала коментарів. Не видно цього покоління ні татарського, ні там сучасного російського чи українського. Просто журналісти не могли знайти якесь радісне, просвітлене молоде обличчя, яке могло б пояснити, в принципі, історичність моменту.
Так, погоджуюся, але тим не менше, навіть якщо ми будемо зараз вважати Крим російським, не так швидко паде влада Путіна, влада Януковича навіть падала кілька місяців. Та я думаю, що влада Путіна не так швидко паде. Оцей період зараз уже є дуже конкретні зазіхання росіян, які є в Криму, на українські військові частини. Вони кажуть, що вони будуть порушувати кримінальні справи. Тобто, відповідно, завтра там заведеться російський механізм. Що робити з українськими громадянами? Так, це питання, між іншим, які має влада українська давати. Я знову в цьому Європарламенті там був представник кримсько-татарського народу, і потім, коли ми вже говорили, відчувається у кримських татар там певна не то що образа, а нерозуміння того. Вони кажуть, ми готові відстоювати свою свободу, але ми маємо розуміти, що ми робимо. Що ми робимо сьогодні, завтра, післязавтра. Про це саме говорять українські військові. Про це говорять багато громадських діячів, про це говорить бізнес. Починаючи від того, що робити з біженцями, які вже є, закінчуючи від тим, що ми кажемо військовим. Адже це люди зі зброєю. Їхні сім'ї вже викинули, зараз їх оголосять окупантами. І той факт, що ми не визнаємо і весь світ не визнає цього, не знімає загрозу безпосередньо для українських військових. А це люди, які виконують накази. Тому це питання зараз має, на відповідь на це питання має давати Рада нацбезпеки, наше керівництво, наш уряд. І це вже не жарти, тому що мова йде про людське життя. Поки що такої якоїсь зрозумілої публічної кампанії ми від нашої влади не бачимо. Ми почули що? Що я зрозумів? Що українські військові не збираються йти з Криму, тому що це наша територія. Ми це не визнаємо. Добре, позиція зрозуміла. А що буде, якщо підуть, от, як кажуть росіяни, тупої сілай? Що робити? Який наказ? А це дуже схоже на росіян, вони так і зроблять. Тоді просто стояти мовчки вже недостатньо. Що робити, коли будуть спроби, а вони вже теж є, наприклад, як в Херсоні, коли російський десант вже висаджується на континентальні українські території. Тобто там уже не можна просто стояти і дивитися. Тобто у армії має бути певний наказ. Є межа, за якою починається опір. Поки що ми цього чітко дуже не почули. Нас закликають до толерантності. Я почув вчора леді Ештон, але це тоді означає питання до всього світу. Можливо, наші керманичі, ну я думаю, вони кожен день там зустрічаються з послами, з європейцями, з американцями. Це має бути спільна позиція, що є межа, після якої ми маємо право на супротив. Як народ має право на повстання, так армія має право і обов'язок захищати свою територію всіми можливими засобами. Тому що коли армія цього не робить, це трошки дивний сигнал і кримським татарам, і тим українцям, яким там є, і це неправильний сигнал цим зеленим чоловічкам, цим незрозумілим козачкам, так, які просто собі безкарно ходять, які ще пороху не нюхали. Але вони можуть його понюхати. І, напевно, зобов'язані, якщо вони переходять межу. І тому це вже питання стає досить гостре. Особливо по відношенню до військових. Я наполягаю на тому, що вони мають чітко розуміти. Так. Юлій Мамчур, ви бачили, він робив звернення, власне, до міністра зараз оборони. Зараз ми почули від міністра оборони, що 21 числа існує перемир'я, але ми кожну ніч ми бачимо, що захоплюють шпиталь, де лежать там важко. Тільки що була приходять якісь оці знову казачки обкурені, незрозуміли, які з цими ж фантомними чоловічками, і вони всюди нахабно лізуть. Що робити військовим, якщо до них просто з кожним там кроком все ближче-ближче повідомлення, наближається якраз, там, поки ви до нас їхали, от росіяни почали стрілянину в Криму, поранено одну людину. Це от недавнє зовсім повідомлення. Це Дмитро Тимчук повідомив про те, що штурмували військовий об'єкт управління Центрального військового топографічного і навігаційного головного управління оперативного забезпечення збройних сил. Тобто, це частина, яка належить. Із вікон будинків біля об'єкта працюють російські снайпери. За нашими даними, на цей момент поранена одна людина. Це було... Буде, не дай Бог, буде смерть. От почнуть вбивати вже українських військових. Робити? В такому випадку має бути чітка, зрозуміла команда і наказ головного командувача, і українські солдати мають розуміти, що якщо вони починають супротив, то вони отримують підкріплення. Якщо у них команда буде не чинити спротив, а евакуюватися, це має теж бути зрозуміло, це має бути домовлено, там має бути супровід, можливо, Міжнародного Червоного Хреста чи якихось міжнародних спостерігачів, тому що Росія нам не може довіряти. Але часу на те, щоб давати відповідь цю, залишається все менше і менше. І просто загальними фразами, що ми не визнаємо, наші військові не підуть звідси, зараз не можна відбуватися. В принципі, я розумію, дипломатична активна робота, але повторюсь, там стоять люди зі зброєю, у яких там нервова система теж не безмежна, які кожен день, кожну ніч знаходяться під стресом, і до яких все більш нахабніше і нахабніше, яких нахабніше провокують на конфлікт. Мало того,
Там можуть бути ж, пам'ятаєте розмову про те, що закуплена велика кількість української військової форми, там можуть бути зімітовано який-небудь там кошмарний для Путіна правий сектор, який нападе на росіян. Ми пам'ятаємо, як Гітлер нападав на Польщу, передягнути німецькі солдати в Польську, і там були трупи. Тобто паралелі тут дуже багато. Ну от насправді вже є інформація щодо цього, щодо цієї людини, яка була поранена, це український військовий. Тобто перший український військовий, на жаль, станом на ці хвилини в Україні поранений. І як повідомляє керівник медіа-центру Міністерства оборони Владислав Селезньов, у військову частину не пускають швидку допомогу. Тобто росіяни... Уявіть собі, що ви знаходитесь там, поранили вашого товариша, і ці зелені чоловічки з якимись недумкуватими козаками на вашій частині, на вашій території не пускають до вас швидку допомогу. Ну що тоді називається, власне кажучи, фашизм? Чому він проявляється? Як довго може бути така війна нервів? Очевидно, що вона не безмежна. Очевидно, що потрібно зараз дуже зрозумілі команди і плани дій дійсно. Я чув заяву Парубія, що у нас є план А, план Б. Дуже важливо, щоб ці плани були гарно продумані і вони були реалістичні. Бо поки що у Путіна затьмарення, поки що у росіян ейфорія, поки що їм здається, що вони володарі зараз усіх кілець і підземелля. У них просто їх реально, вони реально втрачають відчуття реальності. У них, як у, знаєте, у шакалів, які відчули запах крові, вони починають просто рватися до більшої крові. І робляться досить неприховано, і вони відчувають нашу стриманість як слабкість. Ну, це певний менталітет. Пам'ятаєте, той же Янукович. Він думав, що йому не стало зрозуміло Януковичу, та поки не почали горіти шини, поки не почалися поранення, жертви, йому не стало зрозуміло, що є протести. Тобто, напевно, те ж саме з Путіним відбувається. Добре, ми це розуміємо, ми розуміємо, що всьому приходить кінець, режиму Путіна так само. Але саме в ці хвилини, і це дійсно важливо, починаються вже знову загибелі, не дай Бог, почнуться смерті. І от за коментарем, як коментує пан Селезньов, що штурмує частину так звана оборона, у них російська військова форма старого зразка. Очевидно, що це буде та ж сама історія. Снайпери, він каже, що вже снайпери є, з тих вікон. Очевидно, що вони будуть в якійсь чорній формі, нікому не ясні, з якимись ленточками, стрічечками, і потім зрозуміти, хто це і що це. Ну, тобто вони провокують українську армію, чи що відбувається. Так, і при цьому зрозуміло, що там регулярні російські підрозділи, які їх там прикривають, довозять, забезпечують їм повітряне прикриття. І ті ж снайпери, скоріше за все, це ж не які-небудь там кубанські казачки, це люди, які професійно це роблять. Там диверсійні бригади, перекинуті з Чечні, перекинуті з Балтії. Це насправді російський командос. І в цьому якраз безмежний цинізм цього моменту. І Путін тут на весь світ став не просто там символом брехні, а безмежної брехні. І знову, ми ж розуміємо, що це 21 століття, що з супутника фотографується там марка вашого годинника. Все, що відбувається в Криму, там є там тисячі фото і відеодоказів того, що відбувається. І вдень, і вночі техніка сучасно дозволяє це фотографувати. Прикрити брехню, так як вдалося це Гітлеру, коли Гітлер зробив напад на Польщу, передягнувшись там німців у польських солдат і зробивши напад на свою ж власну силу. Путіну цього не вдасться. І ну це насправді величезний виклик зараз. Ми ж пам'ятаємо ще, що мова йде про те, що Росія ядерна держава, і Росія вже погрожувала світу, що в випадку чого вона може там перетворити у попіл Америку. А те, що Америка у відповідь перетворює у попіл Росію і зникає життя на землі, це звучить зараз як фантасмагорія, але це ж зрозуміло. І той же Дмитро Кісільов, попри всю свою там друкуватість видану, він це не може не розуміти. Він професійний журналіст, ну, професійний Геббельс, я б сказав би. І коли він такі заяви робить, він робить ці заяви, отримавши там певну якусь там ідеограму від своїх там господарів у Кремлі. Тобто повертатися до такого пещерного зараз, до пещерних стосунків, що «а ми вас ядерно споплюжимо», ну від цього починається якась відчувати того, що ми маємо справу з абсолютно неадекватною системою, яку потрібно поставити на місце. І це зараз відбувається. Ми з цього почали, і зараз це стало зрозуміло світі. У мене у Європарламенті, я там зустрічався там, з якою-небудь там партією Берлусконі, так, ваша колега, журналістка, кінозірка, ну, така типовий політик від Берлусконі, яка спочатку розмови була собі там, вона уявляла, що це якийсь там іде голівудський серіальчик. Коли їм починаєш розказувати про загрози, про кількість ядерних реакторів в Україні, про газопровід, про кордони,
Тільки тоді вони прокидаються. І було видно, як людина через 5 хвилин розмови якось уявила собі, що в неї перед носом розгортається дуже кошмарний сценарій. І це треба зрозуміти, що така інформаційна кампанія, яка зараз іде, в Європі вона досить екзотична. От вони там ці речі теж не дуже європейська преса аналізує, оці виклики. А російська навпаки показує просто кучку радикалів, екстремізм і шукає собі союзників, мовляв, ну, кожна європейська країна має зрозуміти. Ну от я все-таки дуже не хочеться в ці дні критикувати владу там, але тим не менше ми маємо відправляти якісь посили цим людям, що ми дивимося за діями і ми певних речей хочемо. От, наприклад, коли росіяни тільки попали в Крим, да, ми пам'ятаємо, вони одразу виставили блокпости на території в'їзду в Крим і всіх перевіряли. Постійно ми отримували новини з цього. А от зараз Олексій Братущак, журналіст 5-го каналу, який там пробув, напевно, тижні три в Криму, він сьогодні писав зранку, що повертається поїздом, спокійно перетинає поїзд кордон, ну, тобто цей перешийок. Да? Тобто з Криму в материкову Україну. Система Ніпель випускає, а не впускає. Ну, я маю на увазі, що Україна тепер не контролює від сьогодні мала би Україна контролювати якийсь, хто виїжджає з Криму, да? Бо ми ж розуміємо, що є зараз загроза поширення кримських проблем на іншу територію. Жодна людина не перевіряє нікого, ні теж паспортів, не заходить в вагони, нічого. Тобто, я кажу знову ж таки, не хочеться нікого критикувати, але якщо немає якогось наступу, то хоча б контроль. Да? Як посилати оці сигнали правильно владі? Ну, от на вашу думку, від громадянського суспільства. Я впевнена, що всі за це переживають. Ніхто не хоче війни. Але контролювати і зберігати свою територію, я впевнена, і ви, і я, і кожен громадянин хоче. Тобто, як правильно послати ці сигнали владі, щоб вона розуміла, що ми переживаємо за країну? Ну, по-перше, у нас збереглися ж спроби подібних там референдумів, там мітингів на Сході. І трошки дивно бачити, що вже обличчя, які там у Фейсбуці є ледве не з паспортними даними, які переїжджають з міста в місто, зараз деяких ватажків починають арештовувати. Що я, наприклад, розумію з свого досвіду, коли ти приходиш на посаду, ти стоїш на чолі структури, яку ти не формував. І знову, ці політики, вони ж насправді не готувалися, вони не боролися за цю владу, до неї не готувалися, вона для них була привнесена. Адже ми знаємо чудово, що виступи на Майдані політики там доганяли. І вони для себе внутрішньо, вони б мали б ще з Януковичем до кінця цього року робити спільний уряд. І як вони вийшли і сказали людям, ми зробили все, що могли, можете зробити більше. Вийшов сотник, зробив більше. І це в нас ситуація, як з тим зерном. Величезний урожай зерна, що з ним в біса робити? Отримали владу? Я ж розумію, що виявляється декілька питань. Перше. Виявляється, що у наших політичних партій немає, і вони не готували кадровий резерв. Тобто для них влада знову стала несподіваною. Ті кадрові призначення, які ми бачимо, не можуть не турбувати. Відчувається, що перше, за що йде боротьба, за потоки. Знову, от я завжди думав про те, що ми не маємо дозволити ці гідрі корупційні, знову, щоб в неї виростали нові голови. Але ці голови виростають. Ми чуємо там кожен день, напевно, і ви, і я чую, що там то в Міністерстві охорони здоров'я людина, яка стояла на потоках, збереглася. То Турчинов, для мене це новина, Турчинов ставить свого родича на ДУСю, Державне управління справами, це найнепрозоріша структура. І ще додати якої... туди непрозорості своїм родичам. Так, і це, ну це просто це прямий виклик. Це виклик громадянському суспільству, це виклик нам з вами, тому що риба псується з голови. Якщо таке у нас зараз відбувається, Турчинов не є президентом, він для когось тримає місце, тоді підготуй це місце, прибери після Януковича, зроби резиденцію для майбутнього президента. Готуй йому, постав йому там мебель, повісь бірочки, щоб ніяких в нього маєтків не було. Ліквідуй Державне управління справами, його немає в Європі. Зроби аудит цього управління, що я зробив у Ющенка і чим поплатився посадою. Підготуй президентство для когось, щоб воно було європейським і прозорим. Чим ми займаємося? Ми ставимо своїх людей на хлібні місця. І так відбувається в багатьох місцях. Дивіться, як громади відкидають призначення прокурорів, СБУшників. Громади вимагають, щоб з ними консультувалися. Влада, прикриваючись значною мірою, досить цинічно, прикриваючись зовнішньою загрозою, не забуває про хлібні місця. І вона це робить. І ми з вами маємо бути якось сором'язливо говорити, ой, ми розуміємо, що загроза, ми розуміємо, що вам хочеться трошки хліба з маслом. І мало того, влада ще сподівається вибори відтягнути в часі. З одного боку, вони говорять про те, що парламентських виборів взагалі не має бути. Звичайно, ми ж про це мріяли на Майдані. І з іншого боку, що і президентські було б непогано відсунути. Тобто, є пряма спроба не міняти цю систему. І коли ти в такій системі координат попадаєш, то, наприклад, та міліція,
чи ті ж військові, чи ті ж СБУшники, чи податківці. В мене в центр, по якому відкрита, по-моєму, центру кримінальна справа, вчора знову приходять і вимагають допитів, і щоб центр UA передав документи про те, як ми відмивали гроші там Європейського Союзу. І по наших партнерах. Тобто це навіть не анекдот, це реальність. Це означає, що там взагалі сама система живе своїм життям. І тому ця система, звичайно, вона не поділяла наших поглядів, вона не стояла за інтереси Майдану. Їй взагалі по барабану, вона кожен день для неї це особисте збагачення. І ми маємо не просто волати, ми маємо вимагати, щоб влада це почула. Тому що небезпека зовнішня якраз вимагає, щоб влада була значно ближче до народу і мала підтримку народу. Тому що ну, у нас нема товариша Сталіна з саботажем, але є люди, у яких терпець точно увірветься. У нас яка проблема? Ми навчилися скидати владу, ми не навчилися дуже швидко робити демократичні інститути і її контролювати. Але ми швидко навчимося. Так, це от головне питання зараз – контроль. Тим часом, поки ми з вами говоримо, знову неприємна новина, хвилююча новина. У прямому ефірі невідомі люди у масках зі зброєю захопили журналіста кримсько-татарського каналу АТР Ібраїма Умерова та оператора каналу. Знімальна група вела пряму трансляцію захоплення невідомими автосалону «Богдан Авто» у Сімферополі, коли до них підійшли нападники. Після перебування у заручниках журналістів відпустили, телеканал веде переговори із нападниками про повернення обладнання. Трошки раніше невідомі захопили цей автосалон і виставили озброєну охорону. Ну, зараз в Криму можна прогнозувати ситуацію дуже просто. Там велика чесна кількість зброї, там реальні мародери, бо ці казачки – напівп'яні, напівобкурені, зі зброєю. Вони шукають собі пригод, вони займають чужу власність, готелі, вони вимагають безкоштовно харчування, вони гвалтують дівчат, вони викрадають бізнесменів, у них повністю розв'язані руки. Уявіть собі, що ви військова людина, десь у себе там на Кубані ви були чортяким, а тут ви прийшли, цар Бог, практично у вас влада. У вас там автомат. Автомат – це переконливий інструмент. І вони цією зброєю користуються, як хочуть. Вони знають, що їх ніхто не притягне до відповідальності. І далі відбувається що? Уже приходять до людей, забирають будинки, зокрема до кримських татар. Іде перерозподіл бізнесу. По дзвінку сусіда до вас можуть прийти знову бригади там 15-20 обкурених і озброєних людей і забрати вас кудись, бо сусід сказав, що ви там євромайданець. Да, чи там ще хтось, чи журналіст. Журналісти просто мішені. Оце модель, яка зараз буде в Криму, оце модель така, такого процвітання, з якою кримчани дуже швидко зіткнуться і знайомляться. Але виходу з цієї моделі зараз немає. Те, що зробив Путін, дуже проруднів. Це просто як, знаєте, це мікроби, які попали в теплу воду. Цим внутрішнім військам російським, цим казачкам пообіцяли і нерухомість, і проживання. В Криму починається теплий сезон, ти їх звідти потім там напалмом не виженеш. Вони там будуть сидіти, і кримчани будуть змушені їх утримувати. Це дуже неефективна система, але там буде відвертий перерозподіл без всяких правил гри. Дивіться, як забирається державна власність. Знову, ми говорили про військових, а як реагує держава? Якщо це Російська Федерація сприяє тому, що забирається державна власність, виникає питання, скільки об'єктів Російської Федерації є на території України. Так що, ми відповідаємо адекватно? Як ми даємо відповідь на рейдерство? Це теж питання серйозне, тому що ну, забрали державні підприємства, націоналізували не тільки енерго, там, нафту, а там вже найбільші, згадаємо, «Титан» і ряд інших підприємств. Як з цим бути? Тобто викликів дуже багато насправді. І зараз з цими викликами зіткнеться в першу чергу кримська влада, але українська поки що не має відповідей. Це має бути продумано. На Раді нацбезпеки це мало бути проговорено. Яким чином українська влада захищає життя солдат, нерухомість, життя людей, яким чином забезпечує біженців, які побажають виїхати з Криму певними там мінімальними якимось набором, починаючи від якихось коштів, бо вчора у нас з вами тут був гість, наш колега із Севастопольської організації «Суд Республіка», який просто сказав, що з дружиною за 2 години виїхали, а пару місяців тому купили квартиру. Але карточка привата гроші не дає, і ти стаєш біженцем, ти приїжджаєш в країну. Добре, що тут так багато гарних людей, цих фашистуючих бендерівців, які готові прийняти, будь-кого. Але це роблять люди, що робить держава. Де ці резервні фонди, де ці програми, вони просто вже назріли на часі дуже. Я розумію, що влада ніяк не оговталася, але вони мають зараз не шукати кліточки, куди треба поставити хлібні місця. Вони мають в першу чергу дати відповіді на ці питання і давати публічно. Говорили багато про Майдан. Коли у нас було останній раз звіт влади на Майдані? Декілька віч. Одне стало шевченківським, інше стало кримським, інше міжнародним. Але ми жодного разу не побачили політиків, яких Майдан зробив
про владі. Хай прийдуть, прозвітують, хай це зроблять в прямому ефірі. Так. Поки що те, що ми бачимо, ну це вже стандарти відбувки. Але час дуже швидко йде, і люди швидко обростають оцим шкірою вже бюрократії. Вже починають працювати системи, речники, прес-секретарі, які дають вам такі круглі відповіді, не відповідаючи по суті. Це зовсім не відповідає вимогам до влади людей, які їх ціною власного життя, власне, привели до цієї влади. О, ще одна новина. Мис Фіолент. Я пам'ятаю, там є військова частина. Ми туди їздили, коли там були, це в Севастополі. Наш дивізіон на мисі Фіолент окружають і готуються к штурму. Командир про це повідомив з громадськи, тільки що зв'язувалися. Командир дивізіону Анатолій Васильович Нізбудій підтвердив цю інформацію громадському телебаченню. На жаль, немає часу говорити, каже, очевидно, у нього позаштатна ситуація. Всі, хто можуть, просять туди підтягуватися до нашого українського дивізіону на мисі Фіолент, тому що ми бачимо, що вже за останні пару годин кілька повідомлень і автомобільні корпорації, і все, що хочуть, все захоплюють. І ми пам'ятаємо, що у нас перемир'я. До 21-го у нас з російськими братами перемир'я, сказав міністр оборони, і тому ми це дії перемир'я. А що буде, коли закінчиться перемир'я тоді, якщо це перемир'я? Дякую вам, пане Олеже, що ви до нас прийшли. Ми будемо вже завершувати наш денний блок. Зараз ще покажу, це в Херсоні сьогодні. На екран виведу. В Херсоні сьогодні відбувалася... Це молитва на колінах за Україну в Херсоні, таке красиве, зворушливе видовище. Херсон теж під загрозою, під ударом того, що може статися. Це от сьогодні в Херсоні молилися за Україну. Я сподіваюся, що молитва за Україну – це не єдиний дієвий спосіб врятувати країну, зберегти країну в тих межах, в яких вона є. Щиро сподіваюся, що ми даємо правильні сигнали нашій українській владі, що вона їх сприймає і що український народ не буде приречений на подальші революції для того, щоб уже працювати з цією владою, міняти на нову. Цей безкінечний процес тільки послабить країну. Дякую вам, пане Олеже. Дякую всім глядачам громадського телебачення. О 7:00 вечора традиційно вечірній ефір. Дивіться громадське телебачення.